Сесія затримується на годину, і перш ніж її почати, міський голова скликає голів фракцій на перемовини. Бо одне з найголовніших питань – викуп приміщення на Короленка 7 для центру сиріт. Розглянути його треба конче на цій сесії, адже 1 серпня завершується термін, коли за умовами обласної ради це ще можна зробити. Вже на засіданні довго сперечаються – залишати приміщення у власності міста чи передати церкві. Передати нежитлові будівлі навчального корпусу місії Центр опіки сиріт Української греко-католицької церкви в оренду на 25 років без права суборенди за 1 гривню в рік. Тоді вирішують переписати ухвалу і оголошують перерву. Та навіть після неї депутати від «Свободи» знову вимагають змін. Хочуть перелічити усі приміщення комплексу і внести попередні правки. Правками, які озвучив Лупачак, Свистун, Садовий, зі всіма правками. Проголосувати знову не вдається. Система вказує, що картку укропівця Любомира Босаневича витягли. Дайте, будь ласка, карточку, термінал. Через це в залі вже друга перерва і знову правки в ухвалі. Врешті-решт таки проголосували. І увесь комплекс разом зі складом та майстернею безкоштовно передають центру опіки сиріт. Будемо працювати над тим, щоб створювати школу. В першу чергу буде кулінарна школа, наступне це буде те, що соціально-реабілітаційні центри для різних категорій, які на сьогоднішній день є гостра потреба в місті для того, щоб на ці речі реагувати і допомагати. Також міська рада виплатить 40 мільйонів гривень обласній раді. Частину із цих коштів мають скерувати на ремонт будівлі. Треба провести дві великі комісії. Одна комісія передачі від області до міста, потім друга комісія передачі від міста до області. Це складна бюрократична процедура, але оскільки є добра воля всіх учасників сторін, то я не бачу жодних перепон. Місто до центру. Та місто до центру перепон. Нагадаємо, у лютому цього року обласна рада виставила будинок на аукціон і вже практично продала його. Однак через суд мерія це заблокувала, щоб приміщення викупити самим. Щоправда, депутати двічі це питання на сесіях провалювали і тільки з третього разу дійшли згоди. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Західнет новини.